питання розвитку туризму в Мукачеві. І, відповідно, я розказав досвід Львова, свої думки і пропозиції. Я вважаю, що Мукачево має величезний туристичний потенціал, і ми вдалися мені буквально якихось півгодини пройтися. І надзвичайно гарне місто. Місто, яке може притягувати туристів. Місто, яке має перфектну локацію для залучення іноземних туристів, для залучення спеціально, просто банально для міста треба визначити нішу, в яку зайти. Це можуть бути туристи велосипедні з Європи, це можуть бути туристи, які проїжджають через місто, повз місто їдуть в Європу. Це можуть бути туристи, які їдуть на зелений відпочинок в Карпати з Європи і не з Європи. І більше зараз, коли відпав Крим, і відповідно велика кількість туристів українських з'явилися, які не мають куди дуже подітися. Тому я думаю, що це великий шанс піднятися, так як піднявся Львів, і зараз у Львові і в Карпатах взагалі заповненість готелів зросла майже 90% і вище. У літній період це взагалі не було місць. Я думаю, що для Мукачева це великий шанс. Ми як, я як народний депутат і я як колишній президент Львівсько-туристичного альянсу готовий допомогти, підказати, порадити, познайомити і передати досвід для Мукачева.